вітання всім глядачам каналу М-студіо. Це програма «Громадський контроль». Гість програми сьогодні народний депутат України Юрій Чижмарь. Доброго дня. Вітаю вас. Дякую за те, що прийняли наше запрошення. Ну і насамперед, пане Юрію, найбільш резонансна ситуація останніх днів – вибухи у Вінницькій області. Про що це говорить? Це буквально за останній місяць вже не перший випадок подібний? Ну, ви знаєте, вже в Україні 4 випадки, тому що і Маріуполь ми пам'ятаємо, і Сватове пам'ятаємо. І дуже часто, ну а сьогодні вже Вінниця, Калинівка. Виникають питання. Ми розуміємо прекрасно, що можливо, це інтерес Російської Федерації і, можливо, це здійснюються терористичні акти проти України. Але тоді в мене просте питання до Міністерства оборони. Воно сьогодні найкраще в країні фінансується, і невже за ці кошти воно не може забезпечити збереження військового арсеналу, тим паче в умовах війни, коли цей арсенал нам потрібен на передовій буде, так чи інакше. З другого боку, якщо це не терористичні акти, а це є виключно елемент приховання, розкрадання в армії, тому що Міністерство оборони за останній період не погодилося про цивільний контроль над витрачанням військових коштів. А це основне питання, яке, скажімо, ставлю я як народний депутат, ставить наша фракція і інші фракції, про те, що мільярдні кошти, які ми виділяємо, сьогодні покриті державною таємницею і громадського контролю за їх витрачанням ніхто не має. Тоді мені теж починає питання ставитись до міністерства. Якщо таке це прикриває воровство, то напевно нам треба сьогодні вже розглядати питання належності перебування на посаді міністра оборони Полторака і нашого всього пузатого генералітету. Тому що чи це розкрадання, чи це терористичні акти проти України, вони мають вже не вперше, а отже є системність, а отже міністерство не забезпечує ні першу, ні другу функцію, ну треба робити кардинальне рішення. Зрозуміло, що зараз не час про це говорити, зараз треба зняти всі недоліки, які є, тобто надати людям первинну допомогу, відновити територію після цих вибухів і пожеж. Але паралельно треба дивитися про те, щоб ми не радувалися і не давали нагороди за рятування потерпілих, а все ж таки понесли покарання відповідальні особи Міністерства оборони. В будь-якому випадку, для мене особисто сьогодні питання вже закрите, я би однозначно звільняв Полторака. Чи будете піднімати це питання, зокрема, ваша фракція на засіданні Верховної Ради наступного тижня? Моє особисте питання, я буду виступати на ближчій засіданні фракції про те, щоб ми підняли питання про недовіру Полтораку відповідно його звільненню, так, і проведення масштабної перевірки за участю парламенту ситуації в армії. Пане Юрію, інше резонансне питання, яке вийшло далеко за межі України і Закарпатської області, зокрема, це 7-й пункт закону про освіту, про мовне питання. Ваша позиція, позиція вашої фракції і позиція як громадянина України насамперед? Ну, мене дуже дивує реакція окремих країн, або, скажімо так, урядів окремих країн. І сьогодні ми відносимо сюди, в першу чергу, Російської Федерації, Угорщини і Румунії. Тому що, наш закон дуже лояльний. І насправді такого закону сьогодні не може показати ні одна з країн, які нам заявляють претензії. Тому що попри те все, що є величезна діаспора в Російській Федерації, майже 8 мільйонів українців проживає в Росії, там нема жодної української школи. Попри те все, що в Угорщині самій проживає 14% національних меншин, в тому числі ромів, близько 7%, і нема жодної ромської школи. Є румуни, і нема жодної румунської школи. Так, яка б фінансувалася з державного бюджету. Так само у Румунії. Але тим не менше вони собі дозволяють робити такі різкі заяви по відношенню до України, яка ніколи не зробила таких різких заяв по відношенню до цих країн. Тому для ця недружня поведінка для мене є проявом, напевно, скоріше всього, політики Російської Федерації. І ми знаємо, наскільки уряд Угорщини залежний сьогодні від Російської Федерації. Ми прекрасно розуміємо, що значна частина парламенту, а саме партія Йобік, напевно, фінансується все ж таки Російською Федерацією. І це радикалізована політична сила, в тому числі по відношенню до України. Я розумію, що в Європі йде радикалізація, і, можливо, для уряду Угорщини це спосіб привернути увагу своїх громадян, скажімо, на свою користь, тому що їм треба показати, що вони захищають інтереси Угорщини за кордоном. Але з точки зору цивілізаційної і загальноєвропейської стратегії, це є втручання цих країн в справи України. Тим більше, що Україна насправді має саме лояльний освітній закон в цьому плані, тому що от я особисто відстоював, в першій редакції я не голосував за закон, і я давав цю пропозицію, один з тих депутатів, які давали пропозицію, що давайте до 4 класу дозволимо дітям шкіл, які сьогодні викладають на національних мовах, національних меншин і корінних народів, викладати їхніми рідними мовами. Після 4 класу вони повинні перейти повністю на державну мову. Чому? Перше. По-перше, я вже це про це сказав. Ні одна країна світу не фінансує з державного бюджету вивчення іноземної мови, навіть національних меншин. Згадайте просту історію. В Канаді українська діаспора дуже велика.
Дуже велика. Ми мали там фракцію навіть і маємо інколи фракцію. Але ми не маємо українських шкіл, і ми не можемо вимагати, тому що ми не можемо вимагати від країни Канада, в якій державна мова французька і англійська, вивчати на державному рівні українську мову. Це наше особисте питання. І якщо Україна хоче, вона фінансує недільні, вона фінансує літні школи по поглибленому вивченню української мови. Так само така політика України ведеться в інших країнах. І тому рівно таку політику ми очікуємо від цих країн по відношенню до наших національних меншин, які проживають в Україні. Тому Угорщина, якщо має бажання, ми не заперечуємо, щоб вона відкривала недільні школи, літні школи, табори по вивченню мови. Я навпаки за те, щоб всі діти вивчали угорську, англійську, французьку мову, тому що чим більше наші діти будуть знати мову, тим скоріше Україна інтегрується до Європейського Союзу, тим краще вони освоять сучасні технології, як в виробництві, в медицині, в будь-яких галузях, і ми будемо передовою країною. Тому вивчення мови має стояти номер один. Але це вже питання інше, не питання освітньої, загальноосвітньої програми. Тому що кожна дитина, яка закінчила українську школу, вона повинна в достатньому рівні володіти українською державною мовою для того, щоб поступити в український державний вуз, де викладання йде державною мовою. Вона повинна мати можливість працювати в органах державної влади, де теж мовою спілкування є державна мова. А якщо ми допустимо до того, що дитина до 10 класу буде вчитися російською мовою, румунською мовою, татарською мовою, угорською, то зрозуміло, що вона не зможе претендувати на участь в управлінні державою, тому що вона не має мови. А оце буде найгірше, тому що тоді ми дійсно порушимо європейські конвенції щодо права людини управляти власною країною. Тому я вважаю, що ми, попри те, що могли взагалі прийняти щодо тільки державної мови в освітніх закладах, що фінансуються з державного бюджету, ми прийняли досить лояльне відношення, тому що ми дійсно країна дуже лояльна до національних меншин. В Україні проживає дуже багато національних меншин. Я, як корінний закарпатець, усвідомлюю, що угорці, румуни, словаки в Україні, навіть німецькі села в нас є, так? Вони можуть і повинні знати свою мову, і ми повинні їм сприяти. І тому була ця поправка зроблена, і мені взагалі здавалося, що це є позитив, і тільки Європа мала б показувати в приклад. А тут виявляється зовсім інша реакція. Я розумію, що тут більше має на меті ні в якому випадку не мовне питання. Це є ще одна спроба через лояльний угорський до Росії уряд впливати на Україну і боротися з Україною саме Російській Федерації. Якби не вплив Російської Федерації, а це елемент гібридної війни, ми б не мали цього питання. Пане Юрію, наскільки ось ці різкі заяви насправді можуть перешкодити шляху до євроінтеграції України? Наскільки вони мають під собою підстави? Ніскільки. Я думаю, в Угорщині на сьогоднішній день є своїх проблем, до них дуже багато претензій по невиконанню європейських вимог, так, щодо в тому числі переселенців, в тому числі щодо радикалізації самого угорського суспільства. Так. Тому, я думаю, тут нічого немає. До Угорщини є багато питань, які вона повинна для себе вирішити в Європі, а не те, щоб перешкоджати нам чи ні. Тим паче, ми така сама самостійна держава і такий сам вплив в міжнародних організаціях, тому якщо Угорщина застосує будь-який недружній крок по відношенню до України, то зрозуміло, я як політик, як народний депутат, я буду вимагати від уряду країни застосовувати відповідні, недружні у відповідь дії. Тому що я би не хотів, щоб щодо нашої країни такі вживалися, тим паче тоді, коли ми дійсно зазнаємо агресії з Російської Федерації. І те, що довела наша така політика, скажімо, в тому числі мовна, ми бачимо, що відбувається у нас на Сході і на Півдні. І це треба усвідомлювати. Ми або одна єдина національна держава, або іншої я не бачу. Тому тут, я думаю, це більше різкі заяви уряду Угорщини, Орбана, орієнтовані виключно на внутрішній електорат в переддень чергових виборів до парламенту, де в Угорщині сьогодні домінують так само радикалізовані настрої, і уряд повинен показати якусь радикальну ідею для того, щоб привернути увагу. Інакше йобіки отримують ще більше. Я думаю, що це більше направлено на внутрішнього споживача. Тому я би не передавав дуже багато значення цій заяві. Ми спокійно в нашій країні уживалися багато національних меншин і будемо жити далі. І ви бачите, що ніхто не забороняє вживати угорську мову, румунську мову. Ви бачите, що багато населених пунктів мають подвійне дублювання мов у національними меншинами, в тому числі на державних закладах. І ніхто цьому, ну, не бачимо цьому жодної проблеми. Але ми би хотіли, щоб наші діти, чи він народився в угорській сім'ї, чи в румунській сім'ї, він був повноцінним членом українського суспільства. Він знав українську державну мову. І міг працювати на державних посадах, міг поступати в українські державні вузи і був дійсно членом українського суспільства. Так, тому що бачимо, що є певна ізоляція, якраз мовна. Так, це ізоляція. Якщо дитина, я розумію, що інколи навіть батьки не багато надають цьому уваги, да? Тому що десь на заробітках, десь це. Але вони не судимо, що роблять шкоду для своєї дитини, якщо дитина не знає державної мови. Тому що вони її ізолюють від суспільства.
І це держава повинна докомпенсувати. Тут навіть є питання відповідальності держави в сім'ях, де батьки не вчать української мови дитини, навчити дитину, щоб вона була дійсно соціалізованим суб'єктом. Батьки ж не знають, можливо, ця дитина дійсно захоче поїхати жити в Європу, а можливо, захоче розвиватися в Україні. І їй потрібна буде державна мова. Але ми їй цього не дали. Це така ж сама проблема, як, ну, це для кожної людини повинно бути зрозумілою проблемою. На жаль, да, політики втягнули в цю дискусію громадян. Але для того, щоб вивчити угорську чи румунську чи словацьку мову, я думаю, сьогодні в Ужгороді, в Закарпатті, в Мукачеві немає проблем. Є курси достатні, можна вчити. Навіть при школах можна, де є національні меншини, поглиблено відповідно якісь там кружки, курси, літні і так далі, обмін учнями. Для мовного вивчення сьогодні ні одна країна світу, так само і Україна, не має проблем. І не треба з цього робити проблему. Якщо мова стоїть тільки в тому, щоб діти знали мову. Якщо не стоїть питання глибше, дезорганізації українського суспільства. А для вивчення мови, повірте мені, ні в Україні, ні в тій самій Угорщині, ні в будь-якій країні Європи немає проблем, щоб вивчати мову. Ну, власне, на було жаль, бажання. Так, було б бажання, як ви кажете, але закритається думка все-таки ближче до іншого фактору. Якщо говорити про освітню реформу, то вже дуже давно говориться про те, що треба піднімати престиж роботи викладачів, педагогів, вчителів, про те, що система освіти потребує модернізації. В цьому контексті освітній закон новий, що дає для українців? Ну, по-перше, ми дали дуже багато самостійності самим педагогічним колективам, для того, щоб вони були відв'язані від цих адміністративних надбудов, якими є управління, відділи освіти. Це перше питання в кадровому. Тому що зрозуміло, що освітня програма, вона затверджується міністерством, ну і вона повинна витримуватись. Але в кадру ми дали більше повноважень і можливостей. Так само дуже важливо для мене особисто, що ми все ж таки заклали, що вчитель повинен отримати гідну заробітну плату. І ми привели до того, що на сьогоднішній день вчитель повинен отримати як мінімум 3 мінімальні прожиткові мінімуми, а до 2021 року ми повинні дійти до 4 мінімальних заробітних плат. І таким чином це значно підвищить рівень фінансового забезпечення вчителів. Ми зможемо таким чином залучити кращих випускників вузів до роботи в школах, в тому числі сільських школах, тому що це в нас велика проблема, що на селі за ту мізерну заробітну плату, яка є у вчителя, не можемо, щоб були всі вчителі. І ми змушені, ми прекрасно це знаємо, один вчитель читає інколи кілька дисциплін. Це на якість учня дуже негативно позначається. Тому хороша заробітна плата – це хороший вчитель в будь-якій школі, це хороший учень, це хороший громадянин в подальшому. І зрозуміло, на інтелекті ми маємо будувати свою країну. Тому була наша вимога радикальної фракції – однозначно підняття соціальних стандартів для вчителів. І ми надіємось, що 4 мінімальні заробітні плати – це вже той старт, з якого можна говорити, що ми можемо молодь залучати в галузь освіти саме вчителями до шкіл. Зрозуміло, 21 рік це лише буде, але ми повинні до цього, ну, такі рішення не приймаються одразу, тому що треба підлаштувати бюджетні асигнування, і на цей рівень уряд вийде на 21 рік. Але сьогодні ми все одно гарантували 3 мінімальні прожиткові мінімуми. Якщо ми з цього року, наприклад, піднімаємо прожитковий мінімум, буквально зараз ми розглядаємо закон про пенсійну реформу, 1432 гривні, ну, то 3 мінімальні – це виходить приблизно там 4300, да? Мінімум – це мінімальна заробітна плата, яка має бути у вчителя, а далі йдуть нарахування за вислугу, за стаж, за досягнення, ну, за навантаження і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, я думаю, що це значно підвищить заробітну плату. Чи буде йти мова про підвищення мінімальної заробітної плати ще цього року? Ми плануємо цього року підвищити мінімальну заробітну плату. До речі, по вчителям, якщо говорити про 4 мінімальні зарплати на 9 тисяч, то практично сьогодні 3200 помножити на 4, то маєте майже 14 тисяч гривень. Тобто до цього ми намагаємося вийти. На сьогоднішній день ми будемо піднімати, і є сьогодні домовленість з урядом про те, що як мінімум до 3723 гривні ми піднімемо мінімальну заробітну плату ще в цьому році. Резерви ми маємо. Ми розуміємо прекрасно, що це оживило трошки економіку підняття в минулому році, тому що я прихильник того, що чим більше громадяни мають грошей, тим більше вони можуть піти і купити одяг, харчування, заплатити за свої послуги. І таким чином вони дають в реальний сектор економіки. Саме головне, ми оживляємо тоді реальний сектор економіки.
І коли ми сперечалися з урядом, що от люди будуть там міняти на долари, буде інфляція, нічого подібного. Той, хто заробляє сьогодні 3, 4, 5 тисяч гривень, він не міняє на долари, тому що це суму він до копійки витратить на своє проживання. Тому ці гроші вернуться в економіку. І сьогодні уряд переконався в цьому. Ми збільшили і доходи по прибутковому податку з громадян. Ми змогли наповнити пенсійний фонд краще. Маємо тепер можливість підняти пенсійні статки людей. Ну і зрозуміло, що от в тих розрахунках ми знайшли той компроміс з урядом 3723 гривні в цьому році підняти мінімальну заробітну плату. Щодо пенсійної реформи, прем'єр заявляв про те, що якщо вона не буде ухвалена, то він піде у відставку. На минулому сесійному тижні не ухвалили поки що пенсійну реформу. Жовтень практично з наступного тижня починається. Ну, взагалі-то прем'єру можна було би і піти у відставку. Чесно кажучи, стільки промахів, які вони допустили, то, на жаль, сьогодні сумнів, чи треба його взагалі продовжувати. Так? Тим паче він не отримав вотум довіри цього року, він навіть побоявся це питання поставити. Інакше би він побачив дуже печальний результат у Верховній Раді. Інше питання – пенсійний закон. Я не називаю його реформою, тому що там немає реформи. Реформа була би тоді, якби ми ввели новий рівень пенсійного забезпечення, це накопичувальний. Пенсійне забезпечення паралельно із солідарною системою. Вони просто вдосконалюють або реформують, або видозмінюють саму солідарну систему, яка показала сьогодні свою вже недостатність. Тому що через саме неї ми і маємо проблем. Тому це не є реформа. Це просто вимога валютного фонду, і насправді цю реформу проводить валютний фонд, а ні в якому випадку не уряд. І він її проводить не з точки зору інтересів українських громадян, а з точки зору своїх особистих інтересів, щоб повернути ті кредитовані кошти в Україні, які позичали попередні уряди. Тому це звичайний кредитор, який вимагає з вас, боржника, віддайте все мені і менше на себе тратьте, щоб скорше віддали. Це не може бути сьогодні за рахунок пенсіонерів, це в першу чергу. Тому у нас дуже багато зауважень є. На жаль, я говорив із міністром Ревою, чи є в них планах накопичувальна система для того, щоб молодим людям, які сьогодні більш прогресивні, могли б придивитись для себе систему накопичувальної пенсії і гарантувати собі вищий рівень. Але, на жаль, у Рева признався відверто, що на цей і наступний рік у них немає в плані законотворчої роботи або, скажімо, подання, розробки законопроекту щодо накопичувальної системи. Це великий мінус для цього уряду. Тільки через це міністр би мав піти у відставку. Тому що це номер один. І це ставилось питання в 2014 році, коли бралися перший уряд Яценюка. Уряд Гройсмана. Вони обіцяли, що цей законопроект буде у Верховній Раді. По цьому законопроекту зрозуміло, що є недоліки, є позитиви. Ну, по-перше, хотів би зняти цей аспект із підвищення пенсійного віку. Так, дійсно, там є питання підвищення пенсійного віку, але через не скрите таке, через підвищення страхового стажу. Ми добилися те, щоб, якщо цей закон буде ухвалений, то з такою нормою, що незалежно від того, людина, якщо набула право на пенсію, вона виходить на пенсію, то вона отримувала, навіть якщо в неї немає страхового стажу, мінімальний прожитковий мінімум. Вона повинна отримувати. А при отриманні досягнення пенсійного віку, то отримання пенсійного стажу, страхового стажу, перепрошую, плутаюсь постійно, то тоді нараховувалась пенсія, виходячи з її платежів. Тобто, якщо раніше уряд вважав, що якщо ти вийдеш на пенсію, але не маєш страхового стажу, до моменту його отримання ти не отримуєш пенсії. Це ми зняли. Людина все рівно буде отримувати пенсію, але її розмір буде визначатись мінімальним прожитковим мінімумом. Це перше. Друге, що ми добилися, ми очікуємо, що уряд це впише в новий проект, бо інакше ми не будемо голосувати, та я говорю про фракцію в цілому, впише те, що будь-яка пенсія, незалежно від вислуги, незалежно від чого, не може бути менше прожиткового мінімуму, так записано в Конституції. І, на жаль, сьогодні прожитковий мінімум 1241 гривня, а в нас півмільйона громадян українців отримує пенсію 948 гривень мінімально. Ну, мінімальний соціальний стандарт, це навіть не пенсія, це нібито допомога. Тому ми однозначно поставили вимогу, і уряд це пообіцяв вкласти в закон, що буде мінімум, прожитковий мінімум. Ну, прожитковий мінімум буде отримувати. Ну і зрозуміло, що ми повинні осучаснити ті пенсії, які людина отримала раніше, тому що ми знаємо, людина, яка вийшла в 10-му, в 5-му році на пенсію, їй тоді, можливо, була зарплата в неї висока, і нарахували гарну пенсію, але через інфляцію її не перераховують, і вона отримує мізерно. І той, хто вийшов пізніше, але нараховують з більшої проінфльованої суми, він має більше статків. Тому це є, ну, трошечки нечесно. Тому ми досягли з ними компроміс, що сьогодні ті, хто вийшов до 12-го року, їм буде перерахована пенсія у відповідності до сьогоднішніх зарплат. Так?
іншій категорії, хто вийшов на пенсію з 12 по відповідно 17 рік, їм буде ця сума проіндексована і приведена до єдиного стандарту до 21 року. І таким чином з 21 року всі будуть отримувати єдиний рівень, виходячи із доходів громадян відповідної професії на період виплати цієї пенсії. Це соціальна справедливість досягнута. Але чи буде цей компроміс, передбачений в тих змінах, які до другого читання має подати Кабінет міністрів, я не можу сьогодні гарантувати. Але це та вимога, без якої особисто я голосувати не буду. Якщо ці три позиції не будуть витримані. Якщо уряд їх витримає, то ми розуміємо прекрасно, що який би був поганий чи хороший закон, це як мінімум кожен громадянин, пенсіонер отримає доплату. Хтось отримує 70 гривень, а хтось отримує 1200 гривень. Там є певні градації громадян. Але, по крайній мірі, в нас вже не буде пенсій, які менше прожиткового мінімуму, що було ганебно для країни в цілому. Це є витримання норми Конституції. Пане Юрію, не можу вас не запитати, якщо вже мова зайшла про мінімальні пенсії, про зарплати. З 1 липня ми знаємо, що уряд відпустив всі ціни у вільне плавання, скажімо так. Бачимо, що ціни ростуть просто шаленими темпами. І чи не з'їсть ось ця, ну не знаю, інфляція, не інфляція, підвищення цін, ось ці всі доходи, які, в принципі, поки що лише прогнозовані? Ну, по-перше, економічних підґрунтя для росту цін немає. Це усвідомлюємо ми. Корупція, да, вона накладає на ціни. Ми бачимо, що відбулося із зрідженим газом. Через те, що, наскільки поговорюють в пресі, компанії близькі до Медведчука, заходять в український ринок, то через Службу безпеки України було обмежено доступ до ринку інших операторів. В результаті ціна виросла на зріджений газ 12 гривень майже вдвічі, а біржові торги досягали 27 гривень за тонну. Ну, це повний абсурд. Тільки включилися механізми, вже скажімо, тому що суспільство підняло це питання в парламенті і так далі, ціни впали. Ми бачимо, що впали. Якщо на нашу економіку будуть впливати корупція, то ціни будуть рости незалежно від підвищення соціальних стандартів, незалежно від курсу валюти. Тому, в першу чергу, що стосується цього року, то на ціни більше впливала все ж таки корупція в газовій сфері, в енергетичній сфері, в паливній сфері, тому що, на жаль, ці три продукти, вони впливають на ціни всі. Тому що навіть хліб, який треба доставити від пекарні до магазину, він доставляється автомобільним транспортом, який споживає паливо, і якщо на паливо будуть такі корупційні, скажімо, націнки, то буде це перекладається все на здорожчання ціни хлібу. Те саме Роттердам плюс ніхто не відмінив до сих пір. Ми до сих пір сплачуємо таке, ніби нам вугілля на електростанції поставляють із Германії, з Роттердаму, з Амстердама. Так, скажімо, але не поставляють його з нашої України, нехай навіть окупованої чи не окупованої території. Якщо ми будемо так само електрику купляти, нібито через хаб в Україні, а не тут в Україні вона вироблена, то зрозуміло, що це все буде накладатися на наші продукти харчування, комунальні послуги, інші продукти споживання простого громадянина. Це буде нарощувати ціни. Тому, на жаль, цей уряд не відійшов від цих корупційних схем. Все ж таки вони залишаються, вони контрольовані, вони управляємі, вони набивають кишені собі через це. Зрозуміло, що це все перекладається на ціни, а через ціни на споживача. Тому, якщо буде така система економіки, то будь-яке підвищення заробітної плати, пенсійних будуть з'їдатися чим? Корупційними надбавками. Те саме субсидії, те ж саме. Це практично величезна корупційна складова. Газ у нас на сьогоднішній день переоцінений як мінімум відсотків сьогодні на 15-20. Але тим не менше, уряд, розуміючи це, киваючи головою, обіцяє розібратися, вивчати, але протягом року нічого не відбувається. Ну, власне, лише на субсидії в державному бюджеті, здається, передбачено близько 50 мільярдів на компенсації. Ну, це велика сума, да. Це величезна сума. Ну і щодо корупції. Нещодавно, навіть, скажімо так, на зустрічі, які проходили майже на глобальному рівні, так, під час розмови президентів Порошенка, Трампа, була заява Білого Дому про те, що вони схвалюють, вітають ці реформи, але, ну, м'яко так, скажімо, просять звернути увагу на корупційні речі. В міжнародній спільноті нікуди це питання не зникло до України. І схоже, що і нікуди воно і не зникне, очевидно, найближчим часом. Ну, корупція – це є найбільша проблема для будь-якої країни. Для України, на жаль, так традиційно склалося, що вона є елементом державного управління. І жоден уряд поки що не спромігся подолати її хоча б на своєму рівні. Для себе особисто я бачу боротьбу з корупцією, оскільки, знаєте,
відверто кажучи, дуже гарні всі люди, коли йдуть до влади. І я гарний, той гарний, той гарний. Да? Ну, чомусь це міняється, ніби там якась зачарована історія є. Тому я завжди кажу, це питання вже не в людях. Ми не знайдемо сьогодні людину, яку от ми би повірили, особисто я сказав би, от він буде і не буде красти. Нема такого. Я як чиновник вже з досвідом, скажімо, управлінця знаю, якщо ми не змінимо процедури, то воровство буде. І корупція буде. Тому в мене перше завжди моє переконання, що ми повинні відібрати від Києва гроші, і не повинен міністр розпоряджатися кількома мільярдами гривень, бо це зрозуміло, очі розходяться в таких грошах. Да? А ми повинні зробити децентралізацію фінансів. Міністерства, уряд повинні тільки видавати нормативні акти щодо управління країною, управління тою чи іншою галуззю, розпорядження тим чи іншим державним майном, в тому числі коштами. Але кошти повинні всі йти на місця. Люди не живуть в міністерстві, вони не живуть на Грушевській, 46 мільйонів українців, вони живуть в селах, містах. Тому ми повинні передивитись бюджет таким чином, щоб максимальна сума коштів залишалась на місцях, відповідно функції передавались на місця, а Київ, або ну, я так в Києві називається київський рівень влади, був арбітром в суспільстві і тим, хто визначає правила гри, умови праці. І тоді я думаю, що на місцевому рівні громада простіше може проконтролювати, яка дорога робиться, чи якісно вона робиться, чи відповідний цей мер, чи не відповідний цей мер, чи потрібно додатковий садочок в тому селі, чи ні. Тому що з Києва дуже важко говорити, коли приходять всі депутати, побудуйте той садок, той. А звідки знає міністр, треба той садочок чи не треба? Я вважаю, що на місцевому рівні, в області, в районі люди краще розбираються, де найбільш потрібне. Як забезпечити доставку дітей до садочка в сусіднє село, якщо треба. Тому в децентралізації і є порядок. Тоді вже не буде, знаєте, бо сьогодні міністерське крісло сприймається як такий стартовий площадка в мільйонера. Да? Тому що там великі гроші. Навіть трошки відпаде, вже ти мільйонер. На місцевому рівні це менші гроші, більше контролю. Навіть до мера легше попасти громадянину свої проблеми, ніж до міністра. І це правильно, і це розумно. Тому в децентралізації фінансів і саме функцій і буде спасіння країни. Да, в якомусь регіоні будуть церкви, як нам кажуть, от там церкви виникнуть. В одному районі той буде царьок, якого вже там 20 років він царює. Ну, але це вже питання місцевої громади. Ви зробили собі царя? Ви постійно обираєте цього царя, який обкрадає вас? То це ваша особиста проблема. Звертайтеся до нього. Звертайтеся до нього, не обираєте, звільняєте. Ви знаєте, де він живе, де його діти вчаться, де його дружина працює. Звертайтеся, спілкуйтеся, доводьте до того, що він або пішов з посади, якщо він вже проворувався, або примушуйте, щоб він все ж таки не крав. Робіть громадські ради, контролюйте. Ви ж зацікавлені, бо це вам ідуть гроші. Це набагато простіше. І таким чином йшла Європа. Тому, наприклад, ми зараз робимо цю децентралізацію через створення об'єднаних територіальних громад. Тому я, наприклад, прихильник розпустити всі районні ради. Вони не повинні існувати. Це прослойка, яка просто тягне гроші. Ці гроші нехай краще осядуть в селах і містах наших. Нехай буде тільки обласна рада. Тому я прихильник, щоб в ОТГ, об'єднані територіальні громади, ніколи не брали за партійними списками. Це повинні бути мажоритарники, яких партії не розводять по різні куточки, бо дуже часто чуєш таке, ми це не будемо голосувати, хоч воно й потрібно, бо це десь позитив тій партії. Шановні, яка різниця, яка партія? Ви живете в цій громаді, ви живете в Мукачеві, ви живете в Ужгороді, в Хусті, в Берегові. Яка різниця, яка партія? Ви, це для вас. Тому прийміть рішення, яке вам вигідне, а не партії. Але поки будуть партійні вибори на цих рівнях, да, то всі будуть цікавитись партійними інтересами. А тут, на жаль, це і є ще один конфлікт, такий самий, як релігійний, мовний і партійний. Партійний рівень виборів повинно бути тільки на рівні обласної ради, де вже дійсно витримується державна політика, є спільні інтереси територіальних громад з врахуванням державної політики. Тоді ми дійсно відійдемо і від цієї проблеми, яка теж є політичною корупцією. Тому що дуже часто, в чому суть політичної корупції, що ми виділяємо гроші тільки в той район, де наша партія перемогла. А в інший район – це не ті люди, вони нас не підтримали, ми їм гроші не даємо. Ну це теж політична корупція, до речі, щоб ви розуміли правильно. Я би не хотів, щоб і ця корупція була в Україні. Тому ряд таких реформ, які вже назріли, їх треба робити. Чи готовий буде політичний клас на це, враховуючи, що йдуть причасні, ну, не дочасні, а чергові вибори. І кожен дивиться на виборчий закон з якої точки зору. А як мені легше взяти більше голосів? Через мажоритарку чи через пропорційну систему? Чи змішану систему? Щоб на місцях були партійні осередки, чи все ж таки були мажоритарники? Тому, на жаль, ми кожного разу, коли міняємо закон, влада завжди дивиться дуже простим механізмом. Це допоможе виграти вибори чи не допоможе? От якщо ми так будемо мислити, то проблема корупції, в тому числі політичної, для України буде довгим бічем, про який нам буде, до речі, заявляти не тільки українське суспільство, але вже буде і світ. Ну, виходячи з цього, виходить, що і адміністрації найближчим часом, очевидно, нікуди не подінуться. Попри те, що це обіцяли ще наприкінці Революції Гідності, так що, як такий орган, адміністрації будуть усунуті. Ну, є проект Конституції.
Президент вніс, правда, там дуже багато спірних питань, де адміністрацію сунути створити так званих префектів, хоча це не українська історична правова доктрина префекти, це тільки для Франції було притаманне, як назва, да? Ми могли знайти щось інше, урядники, як хочете назвіть. Да? Але це є елементом ліквідувати адміністрацію як орган, який відповідальний за соціально-економічний розвиток, а всі ці функції передати виконавчим комітетам місцевих рад. Ви обрали обласну раду, шановні закарпатці, то давайте ми з вами разом створимо свій виконавчий комітет, ми маємо гроші і ми самі собі урядуємо. А префекти існують, або, скажімо, урядники існують для того, щоб будь-яке рішення, яке порушує закон чи Конституцію України, було призупинене і подане до суду для розгляду і в судовому порядку вирішено, мала право приймати таке рішення Рада чи не мала. Мало право виконком прийняти таке розпорядження чи не мало право. І це є таким собі контролюючим органом щодо державної політики, але без функції правоохоронного органу. Як сьогодні, да? ФАС правоохоронцям, і вони розірвали того бідного мера. В результаті мер залишився на посаді, правоохоронці отримали 5 квартир або 10 ділянок землі. Всі щасливі. І всі щасливі. Тобто корупція породила ще більшу корупцію. Так не повинно бути. Тому держава в особі префектів, ну, теперішніх, повинна бути стороною в процесі. І всі наші спірні питання, якщо ми вважаємо, що рішення Ради незаконне, то ми йдемо до суду. Воно зупиняється, йдемо до суду. І держава судиться з місцевою громадою, що це неправильне рішення. Але знову ж таки питання. А не правоохоронна система. Питання не правоохоронна система. Судів. Ні, ну це кажу, крок за кроком. І корупція судів ми теж розуміємо. Ну, це паралельні речі. Але коли, вибачте, адміністрація на сьогоднішній день координує діяльність правоохоронних органів, зрозуміло, що це неправильно. Як? Що це означає координує? Да, не управляє, координує. Це як? Підказує напрямок руху. Да, і починаються ці другі корупційні рівні. Тому є ці механізми, на жаль, хоча вони проголошувалися навіть урядом Гройсмана, але жодного такого, і президентом, до речі, в виборчій кампанії він про це говорив, жодного цього кроку не робиться, а через префектів вони хочуть тільки посилити свою владу, тому що ні один префект у Франції не має права розпустити місцеву раду. А президент би хотів мати префектів, які можуть розпускати. І таким чином не питання судового рішення щодо судового розгляду щодо рішення і таким чином впливати на законність діяльності, а просто викликати мера і сказати: друже, в мене є механізм, якого раніше я не маю, я можу тебе просто звільнити з посади. І завтра ти вже не будеш, будемо нові вибори проводити. Розумієте, чому? Тобто це є посилення узурпації влади Петром Порошенком. На жаль, у нашого президента, або в Петру Порошенку президент помер, а залишився олігарх. Звичайний олігарх часів Кучми. І таким чином це і домінує в нашій країні – узурпувати владу. Ми пам'ятаємо прекрасний скандал, коли він був головою РНБО в 2005 році, і цей скандал, коли Зінченко виступав з цього приводу покійний, коли казав про те, що непомірні амбіції і бажання узурпувати. Ми пам'ятаємо, як невластиві функції керівнику РНБО вимагав собі Порошенко, щоб він міг, перше, міністрів включати в різні наради, давати доручення. Таке не мало функції, тобто це що, уряд іще один. Тому ця привичка у Петра Олексійовича залишилася, і вона дуже негативно впливає на розвиток країни сьогодні. Цей волюнтаризм. Ну, а при тім всім, що він залишився найбільшим бізнесменом, який, до речі, непогано урядує з точки зору бізнесу. Пане Юрію, на жаль, час ефіру завершується. Чого чекати українцям і закарпатцям від цієї політичної осені, яка нещодавно, в принципі, розпочалася, політичного сезону осіннього? Знаєте, я вже кілька років мрію, щоб закарпатці, київляни, харків'яни, луганчани, кримчани ніколи не відчували якихось змін від діяльності політичної осені чи весни. Щоб країна розвивалася нормально, парламент працював нормально, бо, на жаль, в нас перетворилося, знаєте, Верховна Рада перетворилася якесь шоу. Ми дивимося в онлайні, як живе там ток-шоу якесь. Ми спостерігаємо, хто в чому одягнений, на чому приїхав, є в залі, нема в залі. В результаті ми пропускаємо важливу модель. Верховна Рада – це державний орган, який повинен приймати закони, а не робити шоу для країни. Тому я очікую в тому, що парламент нарешті на третьому році зрозуміє, що не в голосливих виступах з парламенту, не блокування якихось там трибун, не в якихось там шикарних одягах робота парламенту, все ж таки повномірні роботи. Питань у нас дуже багато. Навіть ті ініціативи уряду, які він подав, нехай вони хороші чи погані, але їх треба обговорювати. Їх дійсно треба обговорювати. Кого влаштовує сьогоднішня пенсійна система? Нікого. Кого влаштовувала сьогоднішня, скажімо, система земельна? Нікого не влаштовує. Ми мусимо їх змінювати, але ми повинні дискутувати професійно. Ось це би я закликав своїх колег по парламенту перевести парламент площину професійної дискусії. І забути про те, що є політика, вибори і популізм. Професійна дискусія. Тоді відчує
суспільство позитив. І якщо парламент так відпрацює кілька років, то вже ніхто не буде звертати на парламент, це буде для них звичайний орган, який, звичайно, робить свою роботу, а не робить шоу для країни. Дякую вам. Як то кажуть, варто сподіватися. Ну, надіємось. Нашим глядачам я нагадаю, гостем програми «Громадський контроль» був Юрій Чижмарь, народний депутат України, фракція Радикальної партії. Тримайтесь і нехай все буде добре.